З повітря, з берега та з борту корабля. Російський Чорноморський флот активно відпрацьовує новий метод протидії українським морським безекіпажним човнам. Це FPV-дрони. Як заявлено окупантами, тренуються вони в Ак'ярі. Виходять у море на катерах і намагаються поцілити, як стверджують, у трофейний бек «Магура». Ймовірно, йдеться про екземпляр, з яким було втрачено зв'язок під час однієї з операцій. Судячи з візуальних змін, росіяни переобладнали його для власних тренувань і навчань операторів. Месяц базовая подготовка и еще 1 месяц специализированная подготовка по работе, непосредственно по морским целям. Кількома днями раніше росіяни показали, як вони тренуються застосовувати FPV-дрони проти безекіпажних човнів з вертольота. Дрон скидають із бортових дверей Мі-8 або Мі-17. Для стійкості зв'язку оператор знаходиться навпроти відкритих дверей і намагається скерувати дрон на рухому ціль. Це, на перший погляд, просте рішення, вірогідно, має на меті нівелювати загрозу від беків для російських бортів. Адже щонайменше з грудня минулого року росіяни намагалися знищити морські дрони за допомогою бортових кулеметів. У відповідь на це на морський дрон «Магура Ві-5» встановили зенітні ракети Р-73. Це було помічено під час атаки на Крим у травні. Використання FPV у такому разі може звести на нівець перевагу цих ракет, припускають журналісти мілітарного видання Defense Express. Дальність FPV-дрону в умовах відсутності РЕБ, перешкод у вигляді рельєфу та ще за рахунок розміщення антени на висоті легко може становити від 20 до 30 кілометрів. Дальність пуску Р-73 з нульової висоти – до 12 кілометрів. А в умовах необхідності захопити ціль у вигляді ворожого вертольоту інфрачервоною головкою самонаведення в умовах хитавиці ще менше. Таким чином, використання цього засобу протидії дозволяє працювати поза межами навіть гіпотетичної загрози. Застосування таких рішень у бою поки не фіксувалося, тому реальна ефективність залишається невідомою. Поза тим, морські безекіпажні човни, якими послуговуються ГУР і СБУ, зарекомендували себе як грізна зброя. Самі лише «Магура Ві-5» операторів Головного управління розвідки знищили російських кораблів і катерів на $500 мільйонів, а морські малюки потайки встановлювали міни, якими ймовірно уражено 4 кораблі. А досі найжирнішою ціллю Сі-Бейбі став Керченський міст, уражений у липні минулого року. За словами начальника воєнної розвідки Кирила Буданова, беки є ефективною зброєю, попри те, що 60 чи навіть 70% з них вдається знищити росіянам. Про спроби ворога залучити FPV-дрони з уламковою бойовою частиною до протидії українським безекіпажним човнам відомо з початку квітня. Тоді з'явилися кадри нібито відповідних тренувань в одній із кримських заток. Леви роздерли співробітницю кримського сафарі-парку «Тайган». Про це заявив його власник і колаборант Олег Зубков. За його словами, це сталося зранку середи, коли Леокадія Перевалова зайшла до клітки з 3 хижаками для прибирання. На думку Зубкова, жінка, яка працювала у «Тайгані» останні 18 років, 10 з яких піклувалася саме про цих левів, сама винна, бо нібито не зачинила прохід між вольєрами. Як додав Зубков, через забудькуватість. Сотрудники, которые обнаружили тело, к сожалению, уже не могли оказать никакой помощи, поскольку львы просто растерзали. К сожалению, когда я приехал, помочь уже ничем нельзя. Львы – высшие хищники, и они не прощают ошибок. Олег Зубков заявив, що сам звернувся до окупаційної поліції, щойно дізнався про трагедію у парку. Окупаційний слідчий комітет своєю чергою відзвітував про початок кримінального провадження за фактом порушень вимог охорони праці, які спричинили
смерть людини. Леокадія Перевалова була управителькою Тайгану і найдавнішим співробітником. До слова, приватний парк Олега Зубкова має найбільшу в Європі колекцію хижаків. А щодо травмувань і каліцтв відвідувачів, окупанти уже порушували кримінальні справи. Щоправда, відповідальність щоразу оминала Зубкова. Парламент Естонії визнав депортацію кримських татар геноцидом. Таку заяву підтримали 83 депутати зі 101, розповіли у представництві президента України в Криму. У документі засуджується масове знищення кримсько-татарського народу радянським режимом та насильницька депортація з рідної кримської землі. Також наголошується, що Росія після окупації Криму у 2014 році продовжує політику геноциду проти кримських татар, спрямовану передусім на знищення ідентичності корінного народу. Своєю заявою депутати закликають засудити продовження злочинів проти кримських татар у Криму через систематичні затримання, тортури, викрадення і заборони вивчати та використовувати рідну мову. Також у документі парламентарі естонського Рігі Когу закликають міжнародне співтовариство виявити солідарність із кримцями та продовжувати засудження окупації Криму. 9 жовтня Верховна Рада України закликала уряди та парламенти іноземних держав визнати депортацію Кремли у 1944 році актом геноциду. Естонія стала 6-ю країною, яка ухвалила таке рішення після України, Литви, Латвії, Польщі та Канади. Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони Heavy Shot від українського виробника Gurzuv Defense, на які чекають оператори 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а Heavy Shot, за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до 8 мін, а це до 40 кілограмів навантаження, долаючи до 20 кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною 2К-камерою та 30-кратним зумом. Стійкий до РЕП та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Моно за QR-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами – PayPal і картки Моно. Мета амбітна – 2 мільйони 830 тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.